Центральний стадіон «Авангард» міста Луцьк – саме він на два дні став місцем неймовірного спортивного видовища – фінального етапу турніру «Кубок єднання 2021». 7 тисяч учасників з 22 областей об'єднали ці змагання. Під час урочистого відкриття стадіон приймав вболівальників, учасників жіночого руху «За майбутнє» та народних депутатів України. Діти – це наше майбутнє. Ми можемо багато розмовляти про те, якою ми побудуємо Україну, яка вона буде, по чому буде газ чи електроенергія, які будуть зарплати, куди ми будемо літати, без візи. Але якщо ми не подумаємо про дітей, ми не будемо мати країни. Тривав турнір два дні. До фіналу дійшли 22 команди. Нашу область представляли гравці зі Славути. Саме вони пройшли відбір в регіональному чемпіонаті. Це охоплює всю Україну, ці змагання, то це досить для нашого міста високий рівень. Стараємося. За час карантину частину змагань відмінили, кажуть в асоціації футболу. Потрохи спортивне життя оживає, а з ним і турнірна таблиця виїздів. Найближчим часом і відновляться змагання шкіряного м'яча в чотирьох вікових категоріях. І я впевнений, що такі змагання нам дадуть можливість і як функціонерам подивитися майбутніх зірок юнацького футболу і тренерам, подивитися, як розвивається футбол шкільний в тій чи іншій області. Неймовірний запал серед вболівальників та відчайдушна боротьба серед гравців тривали впродовж усього чемпіонату. Усі ці емоції були і на регіональному відбірковому етапі Хмельниччини. Його організував благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Нардеп каже, підтримує розвиток спорту, проте потрібна і ініціатива держави. Програми, які мають бути передбачені на державному рівні, державному бюджеті, обласному бюджеті, бюджетах територіальних громад, мають точно збільшуватися, бо ми, на жаль, знаємо, що 30 років останніх фінансування спорту йшло по остаточному принципу. Це неправильно. Якого, як не для них, ми маємо щось робити. Організував чемпіонат благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Саме до 10-ліття його заснування і приурочили турнір. Ми хотіли зробити в першу чергу свято для дітей, показати, що спорт – це важливо, що те, що вони роблять, це важливо. І тому підготували подарунки для кожного учасника. Ні одна дитина, яка приїхала сюди, не залишиться без подарунка. Кожен отримає сувенір. Український футболіст та тренер В'ячеслав Шевчук родом із Луцька. Саме тут проходили його юнацькі тренування. Спортсмен каже, бачить серед цих дітей майбутнє українського футболу. Виріс у Луцьку, на цьому стадіоні, на цьому майданчику. Також, коли був малий, ми також проводили тут змагання. Я скажу вам відверто, від щиро серця, я побачив, скільки талантів. У нас такі талановиті діти, що просто вони набагато сильніші, ніж ми. Під час турніру представники Хмельниччини намагались перемогти, та після серії пенальті команда Славути була на 8-му місці з 22 команд. Це досить непоганий результат для всеукраїнського рівня, каже наставник. Діти проявили все-таки 10-й, 11-й рік, як кажуть, показали, що діти в Україні є, діти хочуть грати в футбол. Як кажуть, вони згодні на такі турніри. І хочу подякувати все-таки організаторам за такий рівень високого гатунку. Самі ж діти сприйняли 8-е місце як виклик та кажуть, тренуватимуться задля кращого результату. Я мрію стати професійним футболістом, виступити за збірну України. У нас команда лучшої бути не може. Нам вдавалося, але все одно команди виявилися сильніші за нас. Всеукраїнський турнір став важливою подією в юнацькому спорті. Усі гравці показали гідний рівень, адже пройшли нелегкий відбір. Ми маємо сьогодні все зробити від нас залежно, щоб наші діти були щасливі. Кошти в них вкладати обов'язково, щоб вони були хороші дитячі майданчики, щоб в них було профінансовані можливості їхати на змагання, обмінюватися досвідом. Але це державна функція. Ми, батьки, повинні вкладати все від нас залежне, але держава має забезпечити такими базами, як сьогодні тут в Луцьку. Тому я переконаний, що це сьогодні хороший ще один приклад. Як маємо працювати ми злагоджено в нашій державі, ті, хто взяли на себе зобов'язання, стали керівниками, чиновниками, управлінцями. Переможцем змагань з футболу стала команда з Одеси. Проте організатори нагородили цінними призами усіх учасників. А феєрична церемонія завершення турніру залишиться надовго в пам'яті юних футболістів. Організатори ж кажуть, такі зустрічі на футбольному полі стануть традиційними.